Вы никак, вы, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война. Щось Соловйов таки зламався. Несіть вже нового, адже риторика вечірнього сміттєдзвона радикально змінилася. Тепер з його рота почали вилітати не побєдобєсні заклики та не пиха про Росію. Тепер він каже, що після завершення війни їм все одно доведеться ще 6 років воювати. 6 ближайших лет нужно решить кардинально эти проблемы. Ближайших лет надо в войне победить. Дня. Пока вот эти ближайшие 6 лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, надо обратить... Ну что вы пытаетесь меня поймать и не можете? Я, да я как сказал, раз, что вас ловите, если вы сами каждый раз попадаетесь? После СВО следующая да проблема. Да не будет никакого, а вы говорите, после СВО. На фронте. Вы никак, вы, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война. Мы вступили в эпоху больших войн. Да откуда вы думаете, что я не вижу? А як же ж Київ за 3 дні? Забули? І кумедно те, що поки в студію Соловйова розмірковують про війну після завершення так званої СВО, в студії Скабєєвої псевдоексперт взагалі зізнався, що Росія не воює з іділом, а навіть його підтримує. В даній ситуації Росія навіть в цьому сенсі, в ісламському факторі, ну ніяк не може бути об'єктом навіть для ІГІЛ. Ми якраз в цьому сенсі, в общемирових геополітичних і тим більше в регіональних конфліктах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти сегодняшние... ИГИЛ мы не поддерживаем. А чего ж так? Ну раз Путин уже намагается выбудовать отношения с другими диктатурами и террористами, то уже и с ИГИЛ мог бы поговорить. Российский народ уже схавал то, что Россия теперь друг для КНДР, Россия друг террористам Хамас, Россия друг другим террористическим режимам. Не здивуємося, якщо ИГИЛ опиниться у цьому переліку наступним. Блогер Фархат із Норвегії, як ніхто, знає, де можна потролити представників руського міра. І показати, хто вони є насправді і куди їм слід піти. Випадок в чат-рулетці далі. Медведєва телефон показує, да? А Медведєв спрашує, а що деталія? Деталія китайські. Він говорить, а де тоді і здесь русські? Ну, в Росії ми його упакуємо, понимаєш? Ну, правильно. Якщо китайський телефон покласти в картонну коробку, зроблену в Росії, то це вже російський телефон. За логікою росіян. Зато у Росії є два робот. Два робот. Робот Федор називається. Один в космос рак стоїть. А то другой в Санкт-Петербург музеем стоит. Варто згадати не тільки робота Фьодора, а те, що ще у 21-му році російський воєнний злочинець Шойгу стверджував, що у Росії вже розпочато серійне виробництво бойових роботів, які нібито у змозі самостійно воювати, як у фантастичних фільмах. Ага. Велика армія міра, ядерна держава, бігать, просить на... Приговор. Хочу приговор. Хочу приговор. Так где ваша денацификация, демилитаризация? Київ за два день возьмем и все. А что случилось? А что с лицом? А тут карлик сидит, руками так зацепил на стол. Ноги трясет карлик, как будто сидит на этом памперше. А что он у вас в чемодане? Гарне питання, бо не тільки тоді у бурятів проблеми з туалетом, а ще й у плешивого карлика. Але насправді у Путіна просто є охоронець, який збирає фекалії та сечу для того, щоб ніхто не зміг взяти зразки екскрементів для аналізів та дізнатися про стан його здоров'я. Але тут і дізнаватися не треба, все і так зрозуміло. Далі невеличка історія російської пенсіонерки, яка 50 років прожила в Естонії, а згодом ненадовго повернулася у рідні місця Івангорода. Вы знаете, вот здесь не изменилось ничего, кроме вот того, что разрушилось то, что было. Вот эти руины, они меня очень огорчают. Ее огорчают, бо вона побачила життя в Європі, а тут в Івангороді всіх все влаштовує, бо Європа – це зло, Америка – це зло. А от Росія, глянь ти яка. Я иду с мыслью, что есть же места на свете, которые, ну вот как наша Ивангородская крепость там, которые вообще не меняются. Ну, меня очень огорчили запущенные подъезды. Запущені під'їзди – це ще півбіди. Якби ця жіночка проїхалася у саму глибинку Росії, то усвідомила б, що під'їздів там взагалі немає. Не те, щоб запущених. Одні бараки та туалети на дворі. І це в кращому випадку. Мені кажеться, що от з такими шикарними, шикарні двері, от у нас таких нет. І при цьому от такі замурзані під'їзди. Мені кажеться, що люди навіть із уваження к себе повинні якось позаботитися. Не знаю, кого тут надо напрягать.
Напрягай, не напрягай, змін не буде, а про повагу до себе тут годі й казати. Якщо росіянам комфортно жити у бруді, вони продовжуватимуть так жити. Тільки одне питання, чому ця жіночка після 50 років забажала повернутися ненадовго до Росії? Напевно, захотілося відчути адреналін, вдихнути запах бідності. І вкотре переконатися, що 50 років тому вона зробила правильний вибір. Псевдовибори на болотах давно минули, але питання, яким росіяни бачать майбутнє своєї країни, після енного обрання Путіна досі залишається актуальним. Тому один з журналістів запитав жителів Москви про бачення майбутнього в країні терористів. Лучшу життя, бажання пойти в лучшу життя. Буде все хорошо, по вашому мнению? Да, мы очень уверен, очень любим Владимира Владимировича, да. Чего ожидаете от новоизбранного президента на следующие 6 лет? А кого избрали? Путіна. Цікаво, що увесь світ знав, хто буде президентом Росії ще до оголошення результатів, а цей хлопець... Напевно, хотів все-таки вірити, що цього не сталося. Лучше не може бути. От такі емоції, що лучше бути не може. Я, по крайней мере, прожив 85 лет, могу с чем-то сравнивать. Я считаю, что вот сейчас мы живем лучше, чем когда бы то ни было за 85 лет. Очевидно, що ця пенсіонерка за усі свої 85 років ні разу не перетинала кордон Росії, а можливо і міста, в якому провела все своє життя, і не знає, як це жити по-справжньому добре. Але ж треба щось порівняти. Ну, хоча б гірке минуле з гірким теперішнім. А от що про правителя Росії думає молодь? Кого б вони хотіли бачити? Почуємо. Любого другого, крім Путіна, тому що він заклівав уже сидіти у власті 25 років. Він скоро поб'є Лукашенка. Тут не посперечаєшся. Солодка парочка, схоже, вирішила поконкурувати між собою. Хто довше пробуде так званим президентом, хто більше вкраде та хто якнайглибше занурить свій народ глибоко в... Так, ідем. Щось... Та чи ти ржеш? Так припорудує. Щось! Щось Соловйов таки зламався. Боже, храни Америку! Во всьому виновата Росія! Видимо, хтось посчитав його... нашу с вами страну слабым звеном. Этого никогда не было, никому этого не удавалось, этого не будет и никому не удастся. Что? Еще раз, як це? Не зрозумів. Не смейте отвечать! Это всем понятно, все ясно. Что, забули, забили, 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 забули. Я вам тогда напомнятаю.